Одкровення Жан-Клода Юнкера, президент Єврокомісії, дав інтерв'ю польській газеті. Оскільки після європейських виборів він залишить свою посаду, Юнкер поговорив із журналістами відвертіше, аніж завжди. Згадав і про Україну. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Чи вважає польську владу демократичною? Чому кілька років тому назвав угорського прем'єра Віктора Орбана диктатором? Такі питання цікавили польських журналістів. Єврокомісія на чолі з Жан-Клодом Юнкером останнім часом гостро критикували Варшаву за згортання демократії. Подібні зауваження лунали й на адресу Будапешта. Утім, диктатором Віктора Орбана Юнкер, каже, називав жартома. В особистому спілкуванні я роками називаю Орбана диктатором. Якось на саміті в Ризі перед нами були увімкнені мікрофони, і я жартома привітався, як зазвичай. Особисто в мене з ним добрі стосунки. На запитання, чи є демократом польський екс-прем'єр і нинішній лідер керівної партії Ярослав Качинський, Юнкер відповів, що зустрічався з ним лише раз у 2005-му. І останні намагання призначити зустріч були марними, бо Качинський не відповів. Та до Польщі президент Єврокомісії ставиться прихильно. Польща має свою трагічну історію. Саме вона та Угорщина почали процес демократичних перетворень у Центральній Європі. Після Другої світової війни Польщі та іншим країнам регіону довелося зростати в тіні. Ми не мали такого досвіду. Ми виросли на сонці. Для Польщі, Румунії, Угорщини будівництво нових суверенних держав було нелегким завданням. Через перетворення проходить і Україна, зазначив Юнкер. Євросоюз допомагає, як може. Жодна інша держава за межами ЄС не отримувала такої підтримки, зауважив він. На думку Юнкера, новообраний президент Володимир Зеленський не проти євроінтеграції і, схоже, курсу на Росію теж не бере. Я дуже уважно слухав заяву обраного президента і не виявив жодної істотної різниці між ним і Порошенком щодо Росії. Те, що він прагне завершити війну на сході України, Москві не допоможе. ЄС чекає від Володимира Зеленського посилення боротьби з корупцією, зауважив Юнкер. Чи буде Брюссель так само активно допомагати в цьому Києву, залежатиме вже від наступника Юнкера Манфреда Вебера, який, ймовірно, посяде крісло президента Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».